Стаціонарної рекреації під час встановлення проблемних питань санаторії Сатанів загальнодержавного значення виявлено ряд грубих порушень природоохоронного законодавства, незаконне будівництво будівель, самовільне захоплення земель водного фонду, забруднення навколишнього природнього середовища шляхом незаконного скидання стічних вод, прокладання труби в річку Збруч товариством з обмеженою відповідальністю «Перлина Поділля». Ну і далі по тексту. Можна Так, будь ласка.